працівниками поліції Черкаської області затримано осіб, які скоїли незаконне заволодіння автомобілем на території Черкаської області. Зловмисники прибули на територію Черкаської області на своєму автотранспорті, знайшли необхідну їм машину. Їх місце знаходження встановили працівники Чигиринського відділення поліції. Дані особи – жителі Кіровоградської області. Під час візиту за місцем проживання працівники поліції застали їх саме в той час, коли вони розбирали викрадений автомобіль. Під час спілкування з ними було встановлено, що дані особи причетні ще до ряду кримінальних правопорушень аналогічних. Як вони повідомили, вони скоїли ще як мінімум дві крадіжки автомобілів на території Кіровоградської області. Крім того, скоїли крадіжку каналізаційних люків на території Черкаської області. Зараз даними особами працюють слідчі. За даним фактом відкрито кримінальне провадження статтею 289 частини 2 Кримінального кодексу України та статтею 185 Кримінального кодексу України. Тривають відповідні слідчі дії. За що вас затримали? За обороною машиною. Якою машиною? Живою. Біла шістерка. Де ви її вимали? Ну де? В Чигирні? Ну так. Навіщо ви її вимали? Щоб заробити. Небагато коштів. Ну як заробити? Ну, продати по запчастям людей, заробити. Тобто розібрати машину по запчастям і продати, так? А ви один зачиняли крадіжку? З ким? З товаришем? Ну, як сказати, так. Да. Скільки вас було? Двоє. Ви раніше туди? Так. А за що? За гроші. А ви проживаєте де? В Кіровоградській області. А чого ви приїхали в Черкас? Ну, в Черкаську область? Щоб в Кіровоградській області це не наводить. Тобто ви там теж вчиняли крадіжки, так? Да? Було діло, то це займається. Але не сиділося. Скажіть, а ви ще вчиняли крадіжку автомобілі? Ну як, да. Було. А які ще крадіжки ви вчиняли? Ну, то авто. Ну скільки раз ви авто викрадали? Ще два все до войска. А люки викрадали? Да. А де ви люки викрадали? На повороті. Що ви з ними зробили? Здали на повороті. Скільки ви люків вкрали? Три. Скажіть, а кошти на що ви витратили? За заправку вернув гроші, заправку було і за це. На свої висоти поставили. То у вас є свій автомобіль? Так, є. За що вас затримали? За ремонт автомобіля. Які автомобілі ви вмали? УАЗ-2106. Коли ви украли його? Вночі, днем? Вночі. А розкажіть самі події, як це все відбувалося? Поїхали, шукали машину. Знайшли шістерку, ми на перекресті зняли три люка. Поїхали додому на слідчі. Це ж там тільки вночі. А розкажіть, вкрали ви машину, що ви далі з нею робили? Ну, їх розбирали. Я їх... А де розбирали? В якому місці? В гаражі. В гаражі де? В Кіровоградській області. Тобто ви вкрали машину, поїхали додому? Так. Да. Ну, далі що? Вони там продавали ті запчасті, що ми там з них робили. Ви раніше сюди? Так. А за що? За скриття машини. А хто був за рулем викраденого автомобіля? Я. А товариш що робив в цей час? Де він знаходився? Як? В другій машині. Ну він спереді їхав, так? Да? Так. Як автомобіль, як скрили, чим скрили, як завели? Отверто відкрили. Хто відкривав? Відкривав я. Заводи хто? Він. Рульчики поламали. Блокировку руля, так? Да? Ну а завели як? Завели стоп качалі. Там акумулятор все. І потім товариш їхав спереді, так? Да? Так. Да.